Щодо звернення депутатського запиту депутата міської ради Скарпата Ігоря Михайловича. Ігор Михайлович, будь ласка. Перш ніж зачитати свій депутатський запит, я хочу вас проінформувати, звідки він виник, чому він виник. Ви, напевно, всі пам'ятаєте, що у вересні місяці громадська організація об'єднання споживачів природного газу міста Житомира, яку я очолюю, подала позов до суду на ПАТ «Житомиргаз» стосовно виконання норм закону щодо забезпечення індивідуальними лічильниками, газовими лічильниками мешканців квартир, у яких плита. Вимога закону, пряма вимога закону, це потрібно зробити до 1 січня 2018 року. Це підтверджено ще відповідним розпорядженням Кабінету міністрів. Тому ми відстоювали саме цю позицію, щоб ПАТ «Житомиргаз» забезпечив безкоштовно за свій рахунок лічильниками у квартирах тих мешканців, а не встановлював загальнобудинкові лічильники, щоб потім в цьому будинку починалася громадянська війна. На жаль, перший раунд, як скажемо, позову нам було відмовлено, і саме чому виник депутатський запит? Я зачитую депутатський запит. При здійсненні депутатських повноважень відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради має право вимагати усунення порушень законності і встановлення правового порядку. Всупереч вимогам закону України про судоустрій і статус суддів, Кодексу адміністративного судочинства України, Цивільного процесуального кодексу України, суддею Королівського районного суду міста Житомира Галасюком Русланом Анатолійовичем систематично порушуються вимоги чинного законодавства, наслідок чого завдається шкода законним правам та інтересам учасників судових процесів, головуючим яких є суддя Галасюк. У нас проти там дій облгаза по встановленню побудинкових лічильників вже подано декілька позовів. Індивідуальних і від міської ради, і от ми працювали так, щоб це було від ОСББ, люди написали, там десятки, сотні звернень є, все. І прокуратура теж підключилася в ці справи. Вони теж окремо подали ще свої позови. Там вже заведені кримінальні справи, проходили обшуки, проходили, була вилучена і комп'ютерна техніка, і документація. Але ми подаємо від ОСББ, разом подаємо позов. Суддя на протязі одного дня розглядає цей позов, навіть там декілька хвилин він його розглядав. І відмовляє. Відмовляє, просто відмовляє. Після того, що відбувається, ми просимо надати нам рішення суду про відмову. Це рішення виписується десь півтора місяці, да? Хоча по закону повинно бути 5 днів. І таких цього в суді дуже багато. Ми не можемо на це не реагувати, бо це люди до нас звернулися, всі ці позови, за кожним позовом стоять люди. І от події цього суді треба приймати рішення. Це не наше повноваження, але ми можемо звернутися і до Вищої ради юстиції, да, і це от. Будь ласка. Так. Враховуючи вище викладене на підставі статті 21 та статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу своїх колег-депутатів підтримати депутатський запит до Житомирського міського голови Сухомлина Сергія Івановича, який полягає в наступному. У місячний строк здійснити визначені статтею 107 Закону України про судоустрій і статус суддів дії з метою реалізації права Житомирської міської ради на звернення зі скаргою щодо дисциплінарного проступку судді Корольовського районного суду міста Житомира Галасюка Руслана Анатолійовича шляхом подання дисциплінарної скарги до Вищої ради правосуддя з посиланням на відомості фактичні обставини, викладені у цьому зверненні. Про притягнення судді Корольовського районного суду міста Житомира Галасюка Руслана Анатолійовича до дисциплінарної відповідальності. Ну, текст самого депутатського запиту я надам секретаріату. Прошу підтримати. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Щоб ви розуміли, з 2001 року в тарифі, який платять люди, платять бюджетні установи міста Житомира, є встановлення, безкоштовне встановлення лічильників з 2001 року. І кожен рік ця сума десь, ну, в останні роки 10-12 мільйонів гривень закладена.